2000 рік. На Олімпійських іграх в Сіднеї українська пловчиня Яна Клочкова виборола дві золоті медалі в плаванні на дистанції 200 та 400 метрів і срібну медаль в запливі 800 метрів вільним стилем. Велогонщик із Вінниці Сергій Чернявський став срібним призером цих ігор. Пізніше він стане посадовцем і очолить управління фізичної культури і спорту Вінницької облдержадміністрації. У 2000 році вінницькі школярі перейшли на 12-бальну систему оцінювання. Така зміна мала б точніше перевіряти знання дітей. Раніше в Україні була 5-бальна система. У 2000 році Вінниця переживає найбільше в її історії стихійне лихо – зледеніння. Сталося це сонячної та напрочуд теплої осені. За кілька днів до початку негараздів синоптики попереджають вінничан – буде негода. Та ніхто тоді ще не розумів її масштабів. В один із ранків Вінниця прокидається льодяною королевою. Все навкруги замерзає. Кілька днів поспіль йшов дощ, який одразу ж перетворювався на лід. На маршрути Вінниці не вийшов комунальний транспорт, люди добирались до роботи пішки, ковзаючи. Льодом були вкриті дерева, лінії електропередачі телефонного зв'язку, заледеніли дороги з тротуарами. У Вінниці та області через товстий шар льоду падали дерева та електроопори. Вимушено зупинили Ладижинську ТЕС. Тисячі людей тоді залишились без світла, дехто без води та опалення. На допомогу Вінниці відправляють спеціалістів з усієї України. З візитом навіть прибуває президент Леонід Кучма. У деяких населених пунктах відновлювальні роботи велись впродовж кількох наступних місяців. Подібного Вінниця не переживала ні до, ні після 2000 року.